Будемо далі говорити про нашу військову міць і безпеку, протистояти загрозам з-за кордону і внутрішні теж можливі. Про все це далі поговоримо з ветераном АТО Мирославом Гаєм, він з нами на зв'язку. Пане Мирославе, вітаю вас. Доброго дня. Отже, топ-тема минулого тижня, так, яку і цього ми теж обговорюємо, це залізний купол. Те, що ми побачили, хоча він давно використовується Ізраїлем, і почали говорити навіть військовому командуванні нашої країни, що було б добре зробити таку систему, але тут же починаються нюанси. Як думаєте, наскільки це взагалі перспективно? Нашими власними силами чи десь ми можемо взяти технології для того, щоб ми мали подібну систему? Адже фактично небо в нас, ну не хочу казати незахищене, але вразливе. Ну, це смішно. Що саме? Ну, все взагалі розмови про залізний купол від пана Тарана і розмови про Патріот, системи Патріот від Єрмака. Розумієте, у нас не всі в Збройних силах досі отримали виплати піднайомні за квартиру, за житло. І не всі зараз отримують повністю відпускні. Тобто ми не можемо забезпечення зробити безперервним, нормальним. У нас навіть командування 2 місяці минулі не отримувало гроші за піднайом житла. От тільки за 1 місяць зараз виплатили, в Міністерстві оборони казали, що грошей нема. Ну так, перепрошую, про які залізні куполи може йти мова? При Петрі Порошенка, Турчинов, зініціювали вони програму «Ракетний щит». Це ракети класу «Нептун» і «Вільха», і плюс «Стугна», та, як противотанковий засіб. «Стугни» не закуплені взагалі. «Нептун» теж не закуплений. Зараз нібито вже гроші підуть на виробництво, але якщо навіть зараз почнуть виробляти, то КБ «Луч», їхній директор, каже, що тільки в наступному році, можливо, почнемо отримувати перші ракети. Деякі комплекси закупили взагалі без ракет, тому що вирішили брати платформу для цих ракетних установок не українську, а «Татру». Тобто у нас не виконане державне оборонне замовлення, 4 місяці не могли узгодити в комітеті. Це при тому, що ми не спромоглися вчасно почати витрачати гроші, які були. Розумієте? А що вже казати про інше? У нас контрактники годують 1 раз на день, а офіцери харчуються за свій рахунок зарплати. Про який купол ми говоримо? Ну ви що, хай йде, дай Боже, щоб виплачували вчасну заробітну плату. Берці не закупили літні. Он з грудня місяця подавало командування на прохання закупити літні берці, це в минулому році. А вони берці не закупили. Може, почнуть зараз тільки закуповувати влітку, і взимку тоді отримаємо літні берці, талан українського виробництва нові. Дуже якісні, до речі. Ну, це знаєте, те, що ви говорите, це дуже схоже на радянські байки, так, бувалих, які, ну як байки, історії, коли, ну, є рознарядка, є правила, а от доречність їхнього виконання, так, і обґрунтованість, це вже нікого не хвилює. Є наказ, виконуй. Але ж слухайте, у нас фінансування 5%, здається, від ВВП, ми на оборону витрачаємо. Невже немає? Так я ж вам кажу, державне оборонне замовлення досі не виконано. Тобто зараз тільки прийняли в комітеті, 4 місяці просрочка була. Так. Не розроблені нормативи по витрачанню цих коштів, нормативна база, вони досі не затвердили її. Ну так про що йде мова? Ми не можемо, от досі не могли витратити гроші, які вже були, які були в бюджетом виділені. От, тепер, ну, подивимося, тобто, зараз мова має йти не про купол, розумієте? Тим більше, що одна річ, коли ви захищаєте небо від саморобних самопальних ракет, зроблених кустарним методом, які на вас неосвічені люди стріляють. От, а інша річ, коли ви воюєте з 3-ю армією світу, яка має ядерний потенціал, має стратегічні ракети, має, ну, тобто це зовсім інша річ. Тут потрібні системи ПВО якісні,
які б могли протидіяти і авіації. Це ж не тільки ракети, це ж питання. Купол захищає від ракет без якихось систем наведення, які запускаються звідкись, і дай Боже, десь вони впали, не взірвалися на старті. А ми воюємо з достатньо технологічною державою, хай не перша там вона по технології Росія, але тим не менш. Тому ну так, але... зовсім інші принципи. Пане Мирославе, давайте скажу, будь ласка, давайте скажемо нашим глядачам, що якраз ракети Ізраїль використовує навіть іще застарілого зразка. Тут же ж сама суть системи, що вона відстежує ворожі ракети. Кордон бачили, наш кордон і ізраїльський. Так. У нас тисячі і тисячі кілометрів незакритого кордону. У нас ми навіть військами неповноцінно не маємо зараз можливість все закрити. Про що йде мова? Тобто це зовсім інший має бути підхід до питань системи оборони, планування. Він, в принципі, в Україні на тому етапі, на якому ми зараз знаходимося, він є. Тобто Генеральний штаб знає загрози, має плани на ці загрози, як реагувати на них. Це все пророблюється, це на регулярній основі. Питання в іншому, кажу, що у нас не виконуються навіть ті програми, які вже були прийняті. Були прийняті. Збройні сили кажуть, нам потрібні берці не закуплені. Кажуть, нам потрібні ракети не закуплені. При тому, що це нашого виробництва. Так, вибачте, розумієте? Те, що ви кажете, це саботаж фактично, якщо не на межі державної зради. Називайте так, називайте саботаж. Це, до речі, абсолютно офіційно. У нас зараз грошей на харчування солдата на день виділяється менше, ніж виділяється на підлітка в дитячому сиротинці. Ви про це знали? Про це, до речі, і Хамчак говорив в своєму інтерв'ю. Це офіційна інформація. Це не те, що я вам вигадки якісь вигадую. Ми зараз з вами кажемо, от би нам систему купол. Є дуже хороші розробки, взагалі погляд на систему оборони в країні. Тобто це, наприклад, сили неядерного стримання. Наші колишні генерали вигадували цю систему, і в України є весь потенціал, научно-технічний, і людський, для того, щоб цю програму реалізувати. Тобто це окремі ракетні сили, окремі сили неядерного стримування, куди входять і ракети, і ПВО, і сили спеціальних операцій, багато елементів. І такі системи Україна може потягнути і зробити. Зробити так, щоб Росія 100 разів подумала перед тим, як розширювати агресію на територію України, тому що Україна своїми силами неядерною зброєю могла б діставати майже до Москви. Розумієте? Але це все в проєктах. А наразі наше завдання – хоча б виконати те, на що вже було виділено кошти. Поки ми не витратили кошти на те, що ми не спромоглися розпорядитися коштами, які вже були виділені. Ви розумієте, що це провал з точки зору і управлінський провал, менеджерський провал і загроза національній безпеці. Я розумію, але... Давайте гіпотетично, не про гіпотетичні речі, які там, можливо, колись Україна зробить. І це ще треба, щоб науковці військові, фахівці воєнні, щоб вони подумали, а чи це дійсно нам потрібно, а чи це вартує того, щоб взагалі таку програму розглядати навіть. Давайте хоча спочатку закриємо ті дірки, які у нас зараз є. У нас погіршилося харчування, слава Богу, в зоні ОС гарно харчують. У нас є питання по забезпеченню, є багато проблем в Збройних силах. 2 місяці, ще раз кажу, не платили під найом за квартиру. Всі ж контрактники, більшість, орендують житло, особливо ті, хто з родинами. Уявіть собі, що ви 2 місяці за свою квартиру не платите. А ви кажете купол. Купол. Якщо солдату жити нема за що, да? Якщо йому не платять за житло. Слава Богу, зараз... Я буквально в суботу дізнавався, виплатили за 1 місяць під найом. За 1 місяць. А відпускні, а лікарняні теж не платяться.
Це ж так. Тут просто питання: є правоохоронні органи, є керівництво, верховний головнокомандувач. Очевидно, що тут повинно якраз під їхнім контролем це все бути. Ми, як журналісти, намагаємося ж розібратися в тому, що от є заяви, є пропозиції, їхня доцільність. Неможливо. Це відволікання уваги. Від чого? Від реальних проблем, які зараз стоять, зокрема, перед Збройними силами. Можна говорити, я ж кажу, про гіпотетичні куполи, не виконати елементарних речей, які зараз потребують ті ж самі Збройні сили. Ну, мені здається, це мають бути паралельні речі. Ми не можемо акцентувати увагу тільки на одному і не думати про інше. Тут же ж важливий момент. Для наших глядачів, я переконаний, для українців, ситуація в Ізраїлі з Палестиною показала, що можуть бути масовані удари з повітря, які треба вміти відбивати. 90% ракет були відбиті, вони не нанесли ніякої шкоди, так? Нас зараз поки що, ну, дійсно, теж використовується артилерія, але не в таких масштабах. Чи ми просто не бачимо таких масштабів? От як тут? По-перше, проти артилерії купол, скоріш за все, не допоможе. От, він допомагає проти ракет, проти реактивної артилерії, але проти звичайної, класичної, скоріш за все, не допоможе. Але ті ракети, які запускають з території тієї самої Палестини, вони не мають високої дальності. Тому, скоріш за все, якщо по Україні розпочалася розширена агресія, використали зовсім інші, більш технологічні розробки. У нас з вами, я ж кажу, була створена при Турчинові, запущена програма «Ракетний щит». Ці види озброєння, які в неї закладені, вони були прийняті на озброєння. Тобто, Руслан, одне уточнення. Про це ми чули, ви сказали, за умови масштабного наступу, використовуватиметься інше озброєння. Яке? Авіація, в першу чергу. Окрім авіації, ракети стратегічної дальності, які ми бачили з вами розгортання от зараз, коли була така тиждень паніки, коли ми бачили розгортання групіровки під 100 тисяч особового складу біля наших кордонів, вони розгортали, зокрема, ядерне озброєння от біля наших кордонів, тактичні ядерні комплекси. От це реально те, що нам загрожує, тому що у них є така доктрина превентивного ядерного удару, тобто вони для себе вели або тактично. Вони зараз провели розконсервацію підрозділів комплексів тактичних, які спроможні використовувати ядерну зброю. Тобто там все це набагато більш серйозне, ніж, наприклад, ті ж самі палестинські ракети. У нас такі обстріли так майже кожного дня відбуваються. Гатять з артилерії, з крупнокаліберної артилерії, потрапляють і по цивільній інфраструктурі. Це і так відбувається в Україні щодня. Ну, тому, звичайно, система купол, вона ефективна для Ізраїлю. Але Україна в інших масштабах живе. У нас більший кордон, наш противник оснащений більш сучасними технічними засобами, навчений більш сучасно, тому що веде війни постійно по всьому світові. Ну, от. І більше того, я вам скажу, у нас є, наприклад, контрбатарейні радари, які нам США передали і передає. Вони прекрасно з тими завданнями, які є, справляються. Вони спроможні бачити, навіть я особисто бачив, як вони засікали не тільки міномети або артилерію противника, але й засікали, навіть могли в радіусах 500 метрів засекти постріл з підствольного гранатомета. Настільки невеликий, достатньо було об'єкт, вони мали можливість зафіксувати. І як тільки фіксувалися, наші підрозділи, наші збройні сили одразу наносили вогневе ураження і більше нічого не взлітало нікуди, розумієте, з тих місць. Тобто у нас збройні сили, взагалі, я вам хочу сказати, вони вміють воювати. І без системи залізний купол. Вміють прекрасно воювати, і вони могли б вже давно наносити більш
серйозні ураження противнику. Просто на це зараз немає політичної волі. Тобто є політика серед українського керівництва стримування української армії? Ну так, воно є, звичайно. Ну, нам ж постійно нас звітують про те, що Україна, збройні сили дисципліновані, обстріли не ведуть. Превентивною роботою ми не займаємося, не завжди відповідаємо у відповідь. Іноді відповідаємо, ну, це найчастіше на погляд командира. Але ж треба розуміти, що у нас відведені ж і важке озброєння, багато чого відведено. Тому у нас командири мають менше можливостей і спроможності, тому що у них просто менше тих самих засобів для відповіді. Але відповідають навіть в таких складних умовах. Ми бачимо, що противник несе втрати. Але я завжди люблю в таких випадках говорити, що це не ми. Пане Мирославе, ми, коли говоримо зараз про нашу оборону, не можемо не згадати про авіацію. От яка тут ситуація? Тому що деяким літакам, те, що я особисто бачив, ну, за 30 років скоро перевалить, і ми розуміємо, що вони морально застарілі. Прогрес іде вперед. Що нам з цим робити? Ну, дивіться, я не фахівець воєнної авіації, військової авіації. От, я розмовляв з багатьма пілотами на цю тему. Я вам скажу, що ми ж бачите, що доцільність використання авіації зараз на Донбасі, вона сумнівна через те, що обидві країни мають ПВО. Я вам хочу нагадати, що в Грузії, коли збивали стратегічний літак, пам'ятаєте, коли була історія з Осетією, коли була окупація Російської Федерації Осетії Північної. От. І Росія використовувала авіацію. Так от, українські системи ПВО прекрасно спромоглися впоратися з цим. Було збито декілька літаків Російської Федерації і був збитий стратегічний бомбардувальник. За що, до речі, Росія дуже серйозно нам мститься досі. Так. От. Україна має системи ПВО, які спроможні справлятися з тими загрозами, які зараз є. Тобто, вибачте, можливо, тут треба... важливий момент. Давайте три крапки. Важливий момент. Ті експерти деякі, які кажуть, Росія не використала ще авіацію, от якщо вона захоче, то вона підніме літаки, і тоді нам буде не солодко. Це все перебільшення. Ми зможемо відповісти? Ні, це не перебільшення, тому що проблема в тому, що Російська Федерація здатна наносити ураження зі своєї території. Розумієте? Це ж була проблема. У нас була проблема, що, наприклад, кордони на тому ж самому Донбасі настільки близькі, тобто російський кордон поруч, що Росія здатна наносити удари, навіть не перетинаючи кордон. І це створювало певні проблеми, бо тоді ставало питання, а Україна має можливість, наприклад, і достатньо політичної волі, відповісти, щоб відповідати і фактично створити такий казус беллі, створити Росії додаткові підстави, не почати повномасштабну війну. Це дуже серйозні питання, і на них не нам з вами в ефірі відповідати. Це військово-політичне керівництво, військові мають, дивлячись згідно обстановки, згідно розуміння сил та засобів, взагалі глобальної карти війни, сказати, а чи вони зараз можуть, чи не можуть собі те чи інше дозволити. От. Але загалом у нас є система ПВО, ми здатні збивати російські літаки. Ми довели, що ми під час конфлікту в Грузії, в Осетії, ми спромоглися збивати російські літаки. Але біда в тому, що і Росія може збивати наші. Ви бачили, яку кількість вертольотів, яку кількість, і, зокрема, і авіації Росія позбивала, зокрема, під час подій в 14-му році під Слов'янськом. Так. І, зокрема, і наш літаки з десантниками. Слава Богу, зараз відпустили генерала Назарова, бо він, на мою думку, не винен у тій трагедії. От. І багато інше. Тобто це, на жаль, проблема і для них, і для нас. От. В мене є велике сподівання, що, можливо, вдасться якимось чином домовитися з нашими іноземними партнерами, можливо, колись буде підніматися таке питання, щоб вони, а прецеденти в світі вже були, що, можливо, вони нам допоможуть теж небо закрити. Бо якщо небо закривається,
То, в принципі, у нас в Україні достатньо сил для того, щоб побадатися з Російською Федерацією і зробити їм такі непропустимі втрати, які змусять відмовитися їх від розширення агресії. А тут ми з вами, пане Мирославе, я перепрошую, тут просто не так багато часу. Тут ми з вами вже підходимо до військово-дипломатичної місії України і діяльності. А хто може бути нашими такими партнерами, які допоможуть закрити небо, ті прогалини заповнити, які в нас є? Чи може це бути хтось із одних з важливих гравців НАТО, до прикладу, Британія? Чому я про неї згадав? Тому що є інформпривід. Якраз в цій країні, в Британії, назвали Росію загрозою номер один. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес вважає РФ загрозою, до того ж, не лише для його країни, а й для всього світу. Я цитую, нас регулярно відвідують цікаві російські кораблі, нас і зараз відвідують кілька російських військових кораблів, наголосив він. І зазначив, що британська сторона намагалася досягти деескалації, однак поки Росія не змінить свого ставлення, досить важко зрозуміти, до чого ми дійдемо. Британія, Штати, Німеччина, Франція можуть нам в цьому допомогти? Чи, можливо, навіть Польща, як сусіди наші? Ну, ви розумієте, що з кожною країною нашим партнерам потрібно домовлятися. Ми ж бачимо, що, зокрема, ті ж самі Сполучені Штати Америки, вони потрошку розміщують систему «Патріот» біля кордонів з Російською Федерацією для того, щоб захистити від можливих ракетних загроз. Щоправда, ніколи не декларувалося, що від Росії. От, але ну, це очевидні речі. Ну, завжди декларувалося, що від загроз з боку Ірану, наприклад, якихось таких от речей. От, але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що Росія зараз найголовніше, правильно сказав пан міністр Великої Британії, що це загроза номер один. Тому, звичайно, можливо, в майбутньому такі речі можна буде розглянути, принаймні звернутися. От, але треба одразу з'ясувати, що воювати за Україну ніхто не буде, і нам ліпше працювати над розвитком своїх систем ПВО. В якому напрямку тоді працювати? Де в нас є прогалини? Тому що на початку нашої розмови ви казали, є розробки українських підприємств. На жаль, державне замовлення, ну, воно не виконане, так? Держава показує, що вона не зацікавлена в цих розробках тим, що ну, просто їх... В першу чергу ми маємо з вами зрозуміти, що якщо ми не будемо, бодай, освоювати правильно, вчасно свій воєнний бюджет, то ми ставимо під питання і закордонну допомогу. Тому що виходить так, що якщо ми не здатні використати ефективно ті гроші, які вже в нас є, навіщо нам давати додаткові? І це серйозна проблема, розумієте? Тобто, звичайно, нам допоможуть. Звичайно, нам допоможуть. Тепер наступне питання. Зараз ми чекаємо, що, можливо, в цьому році буде додаткова допомога з боку Сполучених Штатів Америки. От по деяких системах ПВО Сполученим Штатам Америки взагалі потрібно говорити. Але треба розуміти, що будь-які такі системи, як купол, це ж купол, це ж не ракетна установка, розумієте? Це цілий величезний комплекс, який потребує навченого персоналу. Там близько 4 машин, які взаємодіють разом в складній достатньо системі. Там це радарні установки, командні машини. Тобто, для того, щоб нам говорити про взагалі ось такі закупівлі, або взагалі про те, що нам колись там щось дадуть в лізинг, наприклад, таку установку. Так? То, по-перше, потрібно розуміти, як її ефективно використовувати, чи це можливо, а це, скоріш за все, неможливо з таким великим кордоном, як в Україні, розумієте? По-друге, готовність нашої інфраструктури. Тому що вам мало отримати, наприклад, літак з боку Сполучених Штатів Америки. Нам мало купити літак. От я з авіаторами професійними говорив, з такими, які займали командні посади в Збройних силах України, саме там по питаннях військової авіації. Я вам скажу, там, де ви на літак витрачаєте 1 мільйон доларів, ви одразу 10 мільйонів доларів, ну це умовно.
то ви маєте одразу 10 мільйонів викласти на інфраструктуру. Тому що літак потрібно заправляти, він має сідати на певний аеродром, так. Його має обслуговування, забезпечувати, обслуговувати керівники. Да. Навіть, перепрошую, просто у нас вже обмаль часу, навіть навчити пілотів. Це все так, це зрозуміло. Це роки і мільйони доларів. Це роки і мільйони так. доларів. Та навіть просто взяти вже досвідченого пілота і пересадити його на інший літак, це мільйони-мільйони витрат, тому що людину не можна так взяти і пересадити. Це дуже довгий процес перенавчання. От, тому, якщо ми маємо зараз говорити про спільну сумісність НАТО, про переходи на спільні методи планування та управління. Господи, та ми маємо зараз в першу чергу навчити українських військовослужбовців англійською мовою розмовляти для того, щоб набути лінгвістичної сумісності з нашими іноземними партнерами. Пане Мирославе, інтеграція з НАТО – це інша тема. На жаль, вона дотична, так, але... На жаль, якраз вона дуже об'ємна. Це першочергово. Ми